Я вже достатньо давно за клуб Ліверпуль вболіваю, і я вже достатньо давно за тренера Мауріньо вболіваю. І от вони якраз між собою, Ліверпуль, є реальний шанс після тривалої дуже перерви виграти чемпіонат вперше. І той же самий мій улюблений тренер Мауріньо, який прийшов, повернувся в англійську прем'єр-лігу, так не вийшов в Лізі чемпіонів, але він же все покладе на те, щоб виграти трофей, одразу ж прийшовши, повернувшись у Челсі. Тому тут особисто я якось так розриваюся, але все одно мої симпатії віддаються клубу, за який я вже давно вболіваю. Це от Ліверпуль. Я, принаймні, буду сам чисто у серці вболівати за цю команду, щоб вона стала чемпіоном. Але це буде нереально важко. Не списуємо з рахунком і Манчестер Сіті.